Як заштовхують в авто Беслана Галагаєва, бачили його сусіди. Чоловік лише встиг вийти із під'їзду, як на нього напали і вивезли у невідомому напрямку. Під'їхала машина, бус Volkswagen, сірого або серебристого цвіту. Вийшов, піхнули, і ще не закриває навіть двері, вони одразу поїхали в сторону ворот. А прямо на під'їзд, біля якого викрали чоловіка, виходить камера із сусіднього будинку. Але записи не збереглися, мовляв, саме у цей момент, ймовірно, сталася поламка. Свідки ж кажуть, люди у чорному були без балаклав чи якихось розпізнавальних знаків, а ще безперешкодно проїхали через ворота, які ведуть у двір, і відчиняються лише за кодовим номером, який знають тільки ті, хто тут живуть. Ворота зарані були обрізані, провода, і щоб можна було свободно виїхати, тому що ворота автоматичні. У момент, коли сталося викрадення, Беслан мав зустрітися із товаришем. Той чекав його з іншої сторони двору. А коли чоловік занадто довго спускався з квартири, той подзвонив до дружини, яка вже і забила на сполох. На камеру жінка обличчя не показує, бо ж боїться за життя своїх дітей. Він його не дождався, почав обзванювати всіх, і пройшов час-два, телефон відключений, нігде його немає, Житомир не такий великий міст, і міста, де він звичайно буває, друзі його, знайомі знають, в школу, обратно супроводжуємо, звісно, тому що страшно, тому що не знаєш, що буде далі, просто від неізвісності страшно. Адвокат чоловіка певнить, Беслан не мав ні боргів, і нібито ворогів теж. Немає якоїсь там боргової кредитної історії, чи тим паче яких зв'язків з криміналом. Тож адвокат певний, що у такий спосіб затримати чоловіка могли спецслужби, а от чому могли це зробити, не знають. Ну, хотілося б відповіді, чи це все-таки можливо, наприклад, така спецоперація недружньої нам країни окупанта, чи це можливо все-таки якісь там, можливо, не знаю, спецоперації внутрішніх наших компетентних органів. Але знову ж таки, хотілося б знати на третю добу, де знаходиться особа, чи має вона офіційний статус, чи можемо ми процедурно вплинути, в тому числі шляхом надання правової допомоги невідкладної саме йому. Була це спецоперація, яка ми якби впевнені, тому що більше його красть нікому. Беслан днями повернувся із Москви. Там навідував хвору маму, кажуть колеги. Ще чоловік опікується спортсменами із Асоціації спортивної боротьби області, президентом якої став ще у 2016-му. А в те, що його могли затримати спецслужби, колеги не вірять. Не можуть так діяти спецслужби, тому що Беслан дуже законопослушний. Ну як це так? Пропала людина сьогодні, і ніхто не кажуть, шукаємо. Беслану Галагаєву 50 років. Ще у 90-х він став громадянином України. Тут народилося і його четверо дітей. Про викрадення батька не знає тільки наймолодший син першокласник. Спрашують, чому, за що, як таке могло случитися. Вони теж тут всі народилися, вони громадяни, так же, як і їх отець. І в школу ходять, в садик, нігде, ніколи, ніяких недопонімань. За три дні по камерам адвокату лише вдалося з'ясувати, що авто невідомих прямувало на Чуднів, а через деякий час опинилося у столиці. Власне, чому ми говоримо про те, що в нас є певні підозри, тому що вже самостійно з'ясовуючи ситуацію, збираючи відео, камери, власне, і безпечне місто, проводячи вже опитування і сусідів, яких безпосередньо ми зазначаємо, які допитувались поліцію, як безпосередньо очевидці події, власне, ми бачимо, що використовувались машини прикриття. Ми бачили, що використовувалися, скажімо, загальні такі технічні засоби, які свідчать про те, що це все-таки якісь представники правоохоронних органів. За заявою дружини, у поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом викрадення людини. Втім, версію, що таким чином затримати чоловіка могли поліцейські, відкидають. Поліцейські затримання цього чоловіка не проводили. До спецслужб чоловік регулярно ходив на перевірку, каже дружина, але були випадки, коли навідувалися і до них додому. Бували моменти, з обіском приходили, як-то було. За словами речниці СБУ у Житомирській області, їхні співробітники до зникнення Беслана Галагаєва стосунку не мають.